Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, також має бути зазначено, що дане насіння є прецизійним, вказана назва культури та назва, в нашому випадку це огірок «Кібрія». Також вказано, що дане насіння протруєне тірамом, та застереження щодо використання даного насіння. Також зазначена партія. З іншої сторони, обов'язково має бути присутня голограма, адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.